Екскурсію представникам громад львів'яни розпочинають із культурних пам'яток міста. Архітектори показують меморіальний простір, який зробили доступним. Це місце, де можна прогулятися, де можна подивитися на місто. І, власне, ці речі є поєднувані в меморіалі. Тому це такий новий зразок меморіалу. Там є невеличкий інформаційний центр з туалетом, з пеленальною кімнатою. Учасниця екскурсії Ірина Липка – начальниця Молочанської міської військової адміністрації на Запоріжжі. На початку повномасштабного окупували вороги. Взяли чиновницю у полон, де вона перебувала 3 тижні. Коли її відпустили, пані Ірина виїхала у Запоріжжя. Тепер звідти планує відбудову Молочанська після звільнення. До Львова приїхала, аби перейняти досвід у створенні безбар'єрного міста. Кроки, які сьогодні вже практично впроваджуються в місті Львові, це все для нас дуже цікаво і корисно. Тобто це всі можливості, над якими ми будемо працювати, щоб потім ми могли запропонувати це якби нашим ветеранам, які повернуться до нас на територію. Подивитись, як роблять доступним Львів, приїхав і заступник голови Кам'янець-Подільська Мирослав Смотров. Чоловік – ветеран війни, тому каже, як ніхто знає, наскільки важливим є облаштувати комфорт для військових. Дуже цікавлять місцеві програми, які розробляються кожним територіальними громадами по підтримці ветеранів і їхніх сімей. Стосовно меморіалу, що вже тут зроблений, так, ми аналізуємо, як його зробити, але є у нас думка і позиція те, що меморіал треба робити по закінченню війни, оскільки, на жаль, масштаби її завершення ще на даний момент невідомі. Хотілося, щоб вже на цьому було зупинено, звісно. Але дійсно там самі позиції, як меморіальних дошок, як організовано тут так само меморіал, то можна брати до уваги. Чиновники зібралися у Львові на запрошення Шведської асоціації локальних влад та регіонів, яка навчає, як створити міста безбар'єрними, та інституту Львова. Питання і виклики громад вже починають з'являтися, повертаються ветерани, є їхні сім'ї, є різні виклики, пов'язані з роботою соціальною. Дуже закликаємо всіх учасників розповідати, що вони роблять, бо те, що ми це проводимо у Львові, ми ділимося своїм досвідом, не означає, що він у нас є якийсь єдиний, унікальний, і більше його ні в кого немає. У міськраді Львова кажуть, лише почали виправляти помилки в архітектурі міста, аби зробити його безбар'єрним. Попереду ще багато роботи. Зокрема, потрібно рівну поверхню. Ми маємо історичний брук, який львів'яни дуже люблять, але він незручний для руху колеса і, зокрема, крісла колісного. Ми виймаємо фактично весь цей брук і за кошти фондів спеціальних, які направлені на те, щоб створювати інклюзивне місто, ми стесуємо верхню частину бруку і ставимо цей брук назад на його місце. Представники громад кажуть, зробити міста доступними – це їхній обов'язок, зокрема перед ветеранами, які втратили здоров'я, боронячи Україну. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал. Одна із найбільших країн-експортерів оливкової олії під загрозою. Італія у деяких регіонах втрачає від 80 до 90% врожаю. А це матиме суттєві наслідки на світовому ринку. Як із цим пов'язана Україна та чому почалася оливкова криза, розповість Таїсія Попова. Італія пишається красою оливкових гаїв. Тут, на Сабінських пагорбах, виробляли величезну кількість оливкової олії тисячі років. Нині фермери обробляють дерева та збирають оливки для майбутньої переробки. Втім, цього року через зміну клімату не врожай. Тому на полицях супермаркетів оливкової олії поменшає, а ціни стануть вищими. Сім'я Петруччі володіла цією фермою сотні років. Нині бізнесом опікується Стефано та його дочка Сабіна. Власники оливкового підприємства дуже занепокоєні. Кажуть, що за нинішніх обставин треба готуватись до найгіршого. Ми очікуємо втрати виробництва, які становитимуть приблизно 80-90%. Багато фермерів не збиратимуть урожай цього року. Фермери, які збиратимуть урожай, очікують, що їхні витрати різко зростуть. Але це не єдине лихо, яке спіткало італійських фермерів. За словами Петруччі, зміну клімату погіршують ще інші труднощі. Ми стикаємося з великими витратами торік через війну в Україні, через енергетичну кризу, через посуху. Тому для споживачів ціна на товар буде високою.
Кастельнуово-Діпорто – це один з італійських муніципалітетів. Місцеві фермери дістають контейнери з оливками та приносять їх до спеціального пресу «Емеліано Росі». Він єдиний у місті і перетворює цілі маслини на смачну олію. Отже, цей рік був не дуже добрим, надто спекотним. Чи може бути гарний врожай оливок на такому сонці? Раніше, коли ми збирали їх, було дуже холодно. Ми запалювали багаття на полях, щоб зібрати врожай. Тепер усе змінилося. Цей тепловий стрибок оливки справді відчувають. А ось ще одне місто оливкових гаїв – Момпео. Тут живе американець Ніколас Кроуфорд, який приїхав до Італії 20 років тому. Він став свідком того, як змінюється клімат. А ще помітив, як потепління впливало на урожай оливок впродовж 20 років. За останні 15-20 років, які я тут прожив, я беззаперечно відчув зміну клімату. Зараз листопад і температура 24-25 градусів. Я пам'ятаю, коли ми вперше прийшли сюди. Ми були у рукавичках, светрах та куртках. Мерзли, щоб зібрати оливки. За останні кілька років такого вже не було. З незвичною спекою розвелося багато оливкових мух. Вони сідають чи на цілі маслини та псують урожай. Якраз це зараз і показують фермери Еторе Фурія та Матео Кокке. Вони видивляються паразитів, які ускладнюють роботу підприємств. Президент регіональної федерації Лаціо прогнозує, що нинішня криза триватиме ще принаймні 3 сезони. Цей статус не випадковий, не тимчасовий. За оцінками, це триватиме не менше 3 сезонів. Отже, через 3 сезони сподіваємося, що все може стабілізуватися. Проте нині на всіх ринках безлад. І ми вже бачимо наслідки. Міжнародна оливкова рада встановлює стандарти якості оливкової олії і сприяє розвитку галузі. Вона також здійснює моніторинг ринків. За її даними, ціни 3 найбільших виробників оливкової олії різко пішли вгору. Торік вартість оливкової олії була 6 євро, а тепер ціна підскочила удвічі. Наприклад, у грецькому місті Ханья ціна зросла на 122%. Через це на грецьких та іспанських фермах почали красти олію. Тепер організація намагається допомогти фермерам, пропонують саджати нові посухостійкі сорти. На фермі Петруччі на плакаті жінки, які несуть на головах оливкові кошики. Латинською підписано «Немає нічого кращого». Сім'я Петруччі сподівається, що в майбутні роки ферма знову зможе потішити великими врожаями оливок. Таїсія Попова, 5 канал. Найкрасивіша на планеті володаркою титулу «Міс Всесвіт 2023» стала Шейніс Паласіос із Нікарагуа. Корону отримала із рук минулорічної переможниці американки Ер Боні Габріель. Для Нікарагуа ця нагорода особлива. Донині представниці цієї країни не виборювали титул «Міс Всесвіт». Шейніс Паласіос 23 роки, вона отримала вищу освіту у сфері масових комунікацій, але обрала кар'єру моделі. У 2021 році Шейніс виборола титул «Міс Всесвіт». Цьогорічний конкурс краси відбувався у Сальвадорі і став уже 72-м в історії. Премія виявилася багатою на несподіванки. Участь у конкурсі взяли, зокрема, 2 трансгендерні жінки з Португалії та Нідерландів. Португалка, до речі, увійшла до топ-20. До подіуму дісталися й 2 заміжні учасниці, що незвично для конкурсу. Україну представляла киянка Ангеліна Усанова. У конкурсі краси її не поталонило, натомість українка потрапила до 10-ки найкращих за номінацією «Голос змін». Водночас представниці Росії залишили навіть без утішних нагород.